Yeah.
people! Woo! Студенти, танцюємо, танцюємо! Студентів, які приїхали взагалі з інших міст. Отже, гості міста, міста Києва, вітаємо вас! Саме ви творите історію, сучасну країну, України, яка має бути саме з Європою. Ви допоможете? Дуже гарний
Час оголосити, що ще одна година на Майдані відстоєна чесними, гарними, щирими студентами. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Блаженніший Любомир просить нас кріпитися духом, не втрачати віру до Бога, молитися за мудрість керівників держави, за мудрість кожного з нас. Говорить в Карпатах, як люди зустрічаються, слава Ісусу Христу, відповідають, слава навіки Богу. Я хочу, щоб на Майдані була в нас традиція молитися. Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу. Я буду молитися за вас, будете молитися за ваших друзів, я буду молитися за своїх батьків, за ваших, ви будете молитися за своїх батьків, за своїх друзів. І тому це називається найпрекрасніша країна в світі. Україна! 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 Львів, ви питаєте, чи ми будемо далі стоятимо? Львів, ви сумніваєтеся, що ми будемо далі стояти? Львів, ви Київ, Харків, я бачу, Івано-Франківськ, тут є всі практично міста вже, і Запоріжжя. Люди, ви що сумніваєтеся, що ми доб'ємося свого? Я на секунди. Просто я не уявляю. Студентів не спинити! Студентів не спинити! Студентів не спинити! Ми з Сашком зараз сиділи і ми справді зараз намагаємося багато речей таких собі навіть сказати і відповісти. Говорячи собі, фактично ми з вами всі зараз на одній хвилі, всі, абсолютно. Немає такого, що щось би ти думала інакше, а я думала інакше. Чи ти думав щось одне, я думав. Ми всі зараз думаємо про одне і те саме. Саша, скажи просто ті речі такі, які ми говорили навіть з тобою. Нічого не можна, не треба боятися говорити нічого.
Не бійтеся нічого. Я, от ми з Сашою навіть думали, яким чином захищати, якщо почнеться реально виключення студентів з університетів. Повірте, ну ніхто не забуде такого. І ми підемо тоді, будемо ганьбити тих людей, які це почнуть робити. Студентська солідарність. Студентська солідарність. Студентська солідарність. Друзі, студенти, і не тільки студенти, нам нема чого боятися, коли ми разом. Нас будуть залякувати, студентів будуть залякувати. Можливі репресії, але це... Тебе вже залякують. Мене вже залякують. Але насправді не все так страшно, коли людей... Коли тут... Коли тут така сила, її точно не здолати. Насправді нам потрібні набагато серйозніші лозунги і набагато сильніші фрази. Не просто разом нас багато. Ми переможемо. Ми переможемо. Завтра надзвичайно важливий день. Ми приблизно всі знаємо, чим він закінчиться у Вільнюсі. Але ніхто не знає, чим він закінчиться в Україні. Завтра всі мають знати, що тут не просто масовка, що тут не просто аудиторія,